Коли вони приходять, вбивають наших рідних воїнів, вбивають людей, вбивають дітей, нищують наші, як кажуть, міста і села, і потім говорять, що ми прийшли з миром, то це, от ще раз кажу, цей от прихід диявола, який він хоче панувати. Ти плач матерів, от я, отак скажу, Господь чує цей весь плач. Господь покарає ворога і це все зло, яке сьогодні там вони пробують завтішатися. Священники російської церкви в Україні, їхні прихожани, які сьогоднішній день ходять до них, нехай глянуть на свої просто руки, які вони будуть також в крові. Широкомасштабна війна для когось була питанням часу, а для когось вона стала несподіванкою. Але ясно одне – вона ще більше об'єднала український народ. І поки в Росії в церквах проклинають нашу державу і бажають смерті кожному українцю, православній українській церкві моляться за ЗСУ, волонтерять та наближають нашу перемогу. Настоятель Святодухівського храму ПЦУ у Дніпрі протоієрей Ярослав Малерик каже, що наразі йде боротьба добра і зла. Бо як інакше можна назвати усі ці цинічні і терористичні діяння росіян? А ще не забувайте, що вони дуже зловтішаються в загибелі абсолютно кожного українця. Те, що вони собі там пробують і знову-таки зловтішатися, радіти, це по-біблійному, по-людському, це Бог забрав розум. Забрав розум, яке в них просто несвідомо роблять. І от мені, як і священнику, мені, як і людині, я би міг багато просто говорити, що я в своєму серці по відношенню до них хотів би їм сказати і побажати, і написати їм. Я не хотів би сьогодні просто вводити спокусу людей, які будуть слухати, які будуть в якійсь мірі потім вважати і засуджувати мене, як священника чи як людину. Але кожного, коли ще не торкається 100% війна, тільки ми десь чуємо взриви, тільки ми десь чуємо, що там, от як навіть у нас в храмі було, що там вилетіло вікно від хвилі цієї, коли був удар недавно, ти ще не до кінця десь там розумієш, ти можеш там десь тримати свої емоції. Но ці люди, які втратили сина, батька, дитину, внука, то їхні ті слова, от знаєте, плач матерів, от я, отак скажу, Господь чує цей весь плач, Господь покарає ворога, і це все зло, яке сьогодні, тим вони пробують завтішатися. Не буде зло, воно просто так стороною не обійде воно. І воно їх не торкнеться, бо прийде. Бо багато, я кажу, не тільки говорю, от коли там Господь їх покарає, ось колись там. А ми не забуваємо про те, що навіть коли Господь, навіть їхнього керівника держави Російської Федерації, він це все робить, і це не тільки він, це всі громадяни цієї держави, навіть в тому числі і громадяни і в Білорусі, хай вони не вважають, що в них це не стосується. І саме страшніше, як кажуть, мабуть, покарання від Бога, це не тільки, щоб він забрав життя фізично, але щоб Бог, те, що Бог забрав розум. Оце страшно, розумієте? Це страшно, коли навіть вони можуть прожити все життя і до років до 100. А не мати, як кажуть, в своєму серці цього Бога. Хоч вони будуть там, і як вони нараз говорять, я ходила там в храм, бачите, свічку ставила, щоб ти вернувся там. Він прийшов вбивати. Він прийшов свідомо вбивати, грабувати, насилувати. Ці всі звірства, що вони, він прийшов це свідомо, щоб вони там не говорили, якби вони там не писали, не розповідали, що вони на учіннях, що вони там заблудилися. Оце от прояв диявола, який це все от на сьогоднішній день звершує. Попри те, що він священнослужитель, іноді буває важко стримати емоції. Адже саме священник бачить ту страшну статистику, коли відбувається поховання воїнів чи загиблих мирних громадян. Такий стан, як священника, він завжди присутній, тому що за час священничого життя хоронив не тільки стареньких людей, але хоронив і молодших, хоронив мого віку, хоронив молодших і від мене, і хоронив і дітей. Звісно, що було все за той час, навіть по поступках мирних людей, і стримував сльози, і плакав, інколи бував, розумів, що якщо я зараз прийду, якщо я зараз просто переключусь, то я не зможу навіть звершити поховання, я не зможу навіть просто елементарно, як людина, підтримати тих людей, які відчувають біль. Військових, та коли ми хоронили нас 2014 року, як почалася війна тоді на Донеччині, і на Луганщині, скільки ми хоронили тоді воїнів відомими іменами, невідомих хлопців. Це було страшно, страшно тоді. І з 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, і коли почалися оці, скажімо, за короткий період часу перші поховання воїнів,
то ці перші поховання воїнів, вони були без присутності людей. Це були ставили на кладовище, де ми були присутні закриті труни з воїнами загиблими, там військові, які допомагали поховати. Душі, як в людини, як ви говорите, душі це справді дуже страшно. Коли вже потім з часом, коли дозволяли приходити рідним, бо були також воїни, які були опізнані, то в такому стані ти стояв просто і служив за рахунок того, що ми стояли просто далі. От, ну, скажу так, як людина, також в її серці є той, це хвилювання, є за цих людей, скажімо, і біль, бо вони втратили, не втрачали тільки там 40, 50, 60 років таких, а втрачали ми і хоронили, і молодих, бо коли на хрестах пише, ти рахуєш, який там вік цієї дитини, це просто біль. І ось в таких випадках, да, було все. Були і, скажімо, і сльози, бо коли навіть і в храмі хоронив наших парафіян, їхніх дітей, ось в таких випадках, от, все воно було, і передати це просто словами дуже важко. І найбільше я старався долучитися, я думаю, що всі мене правильно розуміли, бо навіть були такі речі, коли навіть самі військові там підходили, казали такі якісь слова болючі, і присутності тих рідних і друзів, які приходили, ти мовчав, бо не хотів зробити якогось такого акцента, щоб не була якась спокуса. Була спокуса, бо були, скажімо так, якісь провокативні якісь запитання стосовно от, як до священника, як до церкви, ось чому ось та війна і інші запитання. І після поховання завжди, коли звершував якесь слово промови до рідних, до друзів, то завжди всіх настраював на таке, що їхня відданість і їхня жертовність цих загиблих, вона не є марна. І нам повинно бути в серці все ж таки спокійно, бо дякуючи воїнам, ми сьогодні от спокійно, бачите, з вами ведемо це інтерв'ю, і ми ходимо в місті, хоч маємо періодичні сирени, ми спокійно живемо, на відміну від тих рідних, які втратили. Бо тому що коли втрачають своїх рідних, є стан, скажімо, шоку, є такий стан туману, а коли це все воно розвіюється, цей туман, цей шок, приходить реальність, коли ти приходиш додому, а немає, скажімо, коли я навіть хоронив свого парафіянина, молодого хлопця, і батьки, які стояли, ми вже з ними практично, скільки я тут в храмі, з 2005 року, це 17 років, ми дружимо, я його ще знав студентом, і коли він потім одружився, дитинка народилася. І ось в таких от речах, це не просто слова. І вони от приходять, я бачу їхні цей біль, я бачу їхні ті сльози, але постійно з ними спілкуєшся, бо я завжди кажу, що вони не даремно звершили свій подвиг. І ті люди, які сьогоднішній день навіть в нашому місті Дніпро чи в іншому обласному центрі, де ще немає і не буде, я вірю, не буде цього ворога, цього приходу руського міру в міста чи села, то й нам повинно, цим людям повинно бути соромно, якщо вони ще чекають визволення від цього приходу російської тої агресії на терени нашої землі. То має бути соромно. І я не раз говорю і пишу, і отримую не раз в інтернеті ті чи інші якісь свої там свою сторону слова такі провокативні. Ну, скажу так, що ці люди все з собою не заберуть. Ні грошей, ні обману, і кров битих цих воїнів, битих людей, дітей, нехай вони знають, що вони залишаться на них. Отця Ярослава часто питають одне: якщо є Бог, чому він допускає все це сьогодні? Священнику, мені, мабуть, прийдеться зараз сказати слова такі, які Господь в Святому Письмі говорить, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, тобто Ісуса Христа, який прийшов на цю землю. Він також прийшов в світ, де було багато ненависті, де також по історії ще Старого Завіту всі чекали на прихід Спасителя, і коли він прийшов на цю землю, то отримав дуже багато ігонінь, в тому числі, коли він народився в одному місці, переховувався в інше, потім все його життя було практично перехованим, і коли навіть він, ставши на проповідь і отримав від тих людей, яких сам же Господь Ісус Христос в Тройці Святій сотворив цих людей, привів на цю землю, і вони його засудили до смерті, тобто Бог це допустив. Бог це допустив так само на сьогоднішній день. Так, звичайно, що ми в якійсь мірі повинні для себе розуміти, що і війни, які були до нас, і є сьогодні, і вони будуть і після нас. Це все, і навіть в Святому Письмі, що Господь навіть там казав про прихід пришестя Ісуса Христа другий раз, коли буде вже кінець світу, він говорив, і це повинно статися. Просто про війни також, і це повинно, і про землетруси, і про потопи, і про всі катаклізми, про хвороби, і це має статися.
Тобто те, що ми сьогоднішній день маємо, звичайно, що люди, які є там атеїстами, вони там, які вважають, що взагалі немає Бога, немає віри, то ну, з ними спілкуватися дуже, звичайно, що важко, бо з ними просто треба, мабуть, годинами для того, щоб його переконати, що в якійсь мірі те, що Господь це творить. Вони живуть свої задоволення, навіть і сьогоднішній день вони там говорять і провокативні, от де ваш Бог був, коли от почалася війна. Ну, але ми завжди от в цьому хочемо звинуватити Бога, що Бог, Бог, Бог. Ну, але ми також, як люди, допускаємо. Чому навіть знову-таки, коли допускають такі речі, коли в сім'ях, коли зустрічається хлопець з дівчиною, ніби все гаразно, правда ж? І любов, і посмішка, все. Тільки вони отримують державний акт про те, про реєстрацію їхнього шлюбу, починаються ті чи інші випробування. Хтось ці випробування переносить, а хтось з перших днів вже біжить назад в ЗАГС і подають заяву на розлучення. Все, вони вже накохалися, налюбилися, вже більше нічого не хочуть. І як ми сьогоднішній день повинні цьому давати раду? Просити Бога, що те, що Господь сьогодні допустив, бо зло воно завжди воно панувало. Зло, яке раніше було добром, тобто ми знаємо про ангела, який він називається Дениця, один із перших, який був наближений до Бога, він возгордів, і Господь його скинув на землю, і це зло спокусило наших перших батьків Адама з Євою. Господь теж допустив такий поступок. Господь допустив перше вбивство, коли брат вбиває брата. Оте, що сьогоднішній день. От де був Бог, теж ми можемо сказати. Господь допускає, Господь нам дав вільне право вибрати добро і зло. Ми живемо, Україна живе з добром. Україна живе з любов'ю. Те, що має ті ж якісь нюанси в Україні, що також є люди, які, ну і в сім'ях бува, коли в сім'ї буває двоє чи троє дітей, вони також мають і різні характери. Хтось добріший, хтось зліший. Бо коли приносять дітей навіть хрестити в храм, дивишся, я не раз кажу батькам, кажу, тато з мамою, ну як це, з такої маленької дитини, от, і вони виростають різними. Росія – це є справді це зло, яке постійно, воно просто крилося, ми завжди вважали, що це є наші брати. Вони скривали, скажімо так, як Господь каже в Святому Письмі, це є вовки в овечій шкурі. Ось. Ну коли вони приходять, вбивають наших рідних, воїнів, вбивають людей, вбивають дітей, нищують наші, як кажуть, міста і села, і потім говорять, що ми прийшли з миром, то це, от ще раз кажу, цей от прихід диявола, який він хоче панувати. Але ми повинні бути сильними і вірити, вірити про те, що Господь є з нами. Навіть якщо і Господь сьогодні це допускає, то повинні ми навіть за цей час, за цих от 8 місяців війни, знову-таки з 24 лютого, ми повинні бути сильними, ми повинні триматися разом, а то знову-таки є, скільки відкрилося таких, скажімо, афер у волонтерів, які вже між собою посварилися, псевдоволонтерів, які ніби помагали, які там творять казна що. Держава, яка каже, там інколи на різних рівнях починають там яка зароблятися на світі. Це все воно видно. І коли оці всі речі, знову таки, хтось там починає, вже замучився, хтось там починає вже там якісь гульки, дискотеки, все на світі. І вважають, що для них це не має ніякого відношення. Ну, це воно також, воно в кожній сім'ї таке є. Ми повинні і це пережити, але я кажу, ми повинні триматися, бо з часом за ті всі місяці, якщо ми знову таки дозволимо, щоб так воно і далі продовжувалося, то диявол тільки з тим скористається. Не меншим злом сьогодні є і російська церква, в молитвах якої геноцид українців. І подумайте двічі, ніж сказати, какая разниця, в яку церкву ходити. І ось чому. У них така є фраза, знаєте, от про Бога, да? Какая разниця. Ну храм так храм, я кажу, без питань. Вони ж не знають навіть про ті храми, я не знаю, чи можна навіть сьогодні в якійсь мірі навіть отут розказати, де в нас є українські храми, де є російські храми, бо вони не до кінця їм говориш, про храм російський, що він знаходиться на Мазепі. Вони говорять, ні, це український храм. Їм говориш про Троїцький храм, ні, це український храм. Що говорять, це є російські храми, які вони відносяться до Онуфрія, митрополита, який входить в синод патріарха цього Кирила, який благословляв на вбивство своїх же цих нелюдів в Україні. Про Преображенський храм. Багато при лікарнях сьогодні є тих капличок, це які відносяться майже всі до російських храмів. Тобто я кажу, на набережні біля Нового моста це є російський храм, на острові це є російський храм, в Кайдаках там Свято-Ніколаївський російський, на Комунарі між будинками там є, не пам'ятаю, як цей храм називається, теж це є російський храм. Тобто у нас є багато російських храмів, не говоримо про Обухівку, де там немає українського храму, де всі російські люди ходять толпами на свята, вони ж не розуміють цього, що вони навіть кажуть, какая разниця. Кажу, ваша кожна пожертва, не говорячи там про свічку, щось там на храм чи як, воно це все, вони ж там послухайте, що вони моляться за руське воїнство. Вони не моляться за Україну, вони, щоб ви розуміли, в більшості випадків вони ну, не люблять Україну. Я навіть дивлюсь на їхніх тих священників, вони мовчать.
Ми скільки хоронили з 24 лютого, ніколи не було присутньо ні одного московського священника. Завжди з нами стояли там греко-католицький священник, там римо-католицький рідко. Більшості завжди це ми відспівували їх. Тобто ми завжди були поруч біля тих родин, біля воїнів, яким ми дякували, яких ми за яких молили за душі, хоча церква вчить, що їхні душі в Царство Божому потрапляють. Ну, їх ніколи не було російських священників поруч з нами, і вони не прийдуть. І я для себе вважаю, що от вони нас називають завжди там, розкольники, неблагодатні. І вони навіть оцей, що ми маємо цей томос, який отримали, це їм все не так. Тобто, бачите, все ворог буде перекручувати, говорити, все не так, все не так. Але чому, виживучи тут в українській землі, їсти український хліб, ви не хочете подякувати? Собою знову все не заберете. І вас кине їхні онуфри, кинув їхній Кирил же. Кинув на призволяще. І ви тут, не знаю, б'ються об стінку і не знають, як далі що робити. І мовчать. І я особисто кажу, що я як до них, як до священників, я кажу, їх не можна ставити. Якби він був священник, то він вчить про любов, він вчить про те, що коли вони також відспівують своїх прихожан, вони повинні, виходить, тоді, де вони тоді немає поруч. Де також їхні, скажімо, парафіяни, яких пішов захищати, він загинув, чого тебе немає поруч. Просто соромно за тих священників по Україні, де вони і не пускають. Поховання в храм, воїн, який загинув, закриває храм. І люди мовчать. І це все вони прожовуються людьми, і вони все рівно от слово те, що починав, какая разниця. Ходять до Бога, ну, ми ж молимося, ми ж помагаємо. Чим помагаєте? Ви вже своїх за 30 років надопомагалися. Ви створили в Україні свою агентуру, ви зробили все для того, тільки один, яка Києво-Печерська лавра, яка сьогодні є розплідник оцього, скажімо, колаборатизму. Все, що вони хотіли, вони зробили. Вони людей посадили на свій, скажімо так, гачок, на яких вони тримають. От батюшка сказав, батюшка благословив, все, вони мовчать. І вони ходять далі. Оце от соромно за тих людей, за їхні поступки. Я ще раз кажу, священники російської церкви в Україні, їхні прихожани, які сьогоднішній день ходять до них, нехай глянуть на свої просто руки, які вони будуть також в крові. Отець Ярослав разом з парафіянами займаються волонтерством. Церква допомагає щоденно, збирають продукти чи кошти на амуніцію. Наша українська церква або православна церква України сьогодні активно з благословіння владики Епіфанії і кожного владики архієрея в тому чи іншому обласному центрі, в місті, в області, активно приймає участь в допомозі, в першу чергу, воїнам, нашим захисникам України, в тому числі людям, які сьогодні тимчасово втратили свої домівки. Ось і вони, приймаючи участь, кожен у своїй, як кажуть, своєму напрямку, хтось займається в допомозі напряму воїнам, якісь шукають лікарства, хтось допомагає продуктами швидкого харчування, хтось допомагає продуктами просто для людей-переселенців. Тобто всі, скажімо так, що всі одинаково займаються, немає. Кожен має свій якийсь такий поклик, який насправді сьогодні є така праця, яка і об'єднала і священників, і об'єднала в тому числі віруючих, які приходять до храму в ці такі справи, щоб ми пошвидше перемогли ворога і щоб настав мир нашій державі Україні. Як з 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то навіть особисто для себе, навіть не скажу, як воно, це все воно так, початок такий був якийсь старт цікавий, тому що почали всі приходити до храму, всі почали настільки приносити речі для військових, і ти включився сам, ти навіть цього не зрозумів, робити, не робити, ти зрозумів, що треба, і коли почалися перші хлопці, яких призивали резервістів, ти просто... Коли бачив їх, тебе все плило під ногами, ти розумів, що треба робити все. І приїжджали багато людей, тих волонтерів, яких ти навіть ніколи не бачив, ніколи про них не знав, вони тобі всі дзвонили і долучалися до тих добрих справ. Ти просто машину загружав раз, два, три рази в день, ти їздив навіть до цих військових, щоб їм передавав допомогу. І коли воно просто з часом вже прийшло, ти собі пробував навіть ці перші дні, ти навіть не зберігав номери цих людей. А потім вже з часом почав собі їх записувати і з ними вже спілкуватися і далі продовжувати оці речі, які допомагати нашим воїнам. Скажемо так, що до нас і просто парафіяни храму, вони долучаються до добрих справ, допомагаємо. Військовий госпіталь, де ми завжди передаємо їм передачі, починаючи від засобів гігієни, все, що там їм потрібно. І порошок пральний, і для посуди навіть, що вони в столові мали, і мило рідке, лікарства ми передавали, і ті смаколики, які також парафіяни передають. І я дуже вдячний нашим дитячим садочкам, які є, ось, скажімо, і біля нас, і недалеко, це є 198-й, 197-й дитячий заклад, це є
238, 89, 157. Дитячі заклади, які вони між собою, бачу, згуртувалися там до свої кошти, вони купляли муку, купляли цукор, олію і пекли смаколики. Там хтось з них садочків купляли просто готові вже смаколики в АТБ чи в Арусі і засоби гігієни, які я старався і стараюсь передавати це все от для військових. Що ми збираємо продукти швидкого приготовлення, їжа, яку можна для наших військових передати, які є на передніх рядах війни, де їм жарко, де вони не мають часу готувати. І там вони отримують допомогу від мене через наших знову друзів-волонтерів, допомогу, яку я збираю тут в місті. Знову таки, волонтерів кругом об'їжджу, де з них, в них збираю там допомогу лікарства, в тому числі оцю їжу. І в Придніпровськ їздив, дякую навіть пану Юрію Федьку, голові бувшого районної ради, і він мене познайомив з волонтерським центром. І тут в Дніпрі, де ми це все збираємо, передаємо їм. Ми також в інтернеті робили і робимо по сьогоднішній день збір коштів, де ми допомагали багатьма речами, такими як ми збирали кошти на дощовики, бо є осіння погода. Зараз ми зібрали, були кошти, ми купили, придбали спальні мішки зимові, де передаємо хлопцям знову такі. І в даний момент збираємо кошти на купівлю балаклав теплих, рукавиць зимових і шкарпетки теплі, щоб їм, нашим хлопцям було тепло. І це все передаємо на передні, тому Херсон, Донецький чи Харківський напрямок. Знову такі, я маю добрі стосунки, спілкування з друзями-волонтерами, які їздять туди, і вони це все передають. Але перемога обов'язково буде важкою ціною і страшним уроком на все життя для усіх наступних поколінь українців. Ми є в себе вдома. Україна завжди була по історії гонима саме російською владою, по історії. За козацтво, після козацтва, коли ми візьмемо нашу українську повстанську армію, потім і бандерівці, всі вони воювали за захист своєї держави. Всі. Розумієте? І тому, як кажуть, коли приходить ворог, як кажуть, хто до нас прийде з мечем, від меча і загине. Ми в себе вдома, і жертви воїнів, жертви вбитих людей, жертви вбитих дітей, вони будуть пам'ятатися свідомими людьми, скажімо, як церкві говорить, на вічні віки. Завжди ми будемо про це пам'ятати і молити за їхню жертовність, за їхні безневинні втрати їхнього життя, те, що ворог забрав в них, як кажуть, цими ракетами, зброєю, всім, їхнє життя. І ми віримо в перемогу, яка в скорому часі, побачите, друзі, в скорому часі буде перемога в нашій державі Україні. І нам ще прийдеться потім, як кажуть, коли воїни завжди говорять, коли з ними спілкуються, коли їм ще повернутися сюди, оцього бояться деякі продажні кабінетні там люди, які сидять в кабінетах в різних рангах, що вони думають, так, нічого, потім перемалюємося. Нічого. Весілля Малинівці, оце, що власть міняється, да? для них на нас, слухайте, не прийдеться точно. Тому що всі знають, хто є хто, дякуючи, я кажу, сучасним технологіям, дякуючи інтернету, телефонам, людям, які також сьогодні, бо якщо навіть сьогоднішній день, коли там звільняються наші території, від ворога, і де люди говорять, кажуть, ось там був зрадник, ось там, це не є зрадництво. Це є справді, коли приходив ворог, і вони здавали оці колаборанти наші, це є зрада. Оце вони винні. А наші, для того, щоб в якійсь мірі захистити себе, то вони, виходить, повинні в якійсь мірі сказати, що по завтрашній день, коли все заспокоїться, він знову таки прийде і тобі зробить боляче. Бо він сяде в якесь крісло в кабінеті державному, і він буде робити тобі боляче твоїй родині, твоїм близьким. Ми переможемо, бо з нами Господь.